При найменшому дощі не магістральна і для більшості тернополян малопомітна вулиця Спортивна потопає у болоті. Громадський транспорт тут не їздить, проте рух інтенсивний, бо поряд гаражні кооперативи, а також дитсадок. Батьки, які щодня ведуть туди дітей, занепокоєні. Не на камеру кажуть, відремонтована дорога додасть автомобілістам швидкості. У самому дитсадку ремонту раді. Бачили, які там машини працюють, ремонтують дороги? Так. Які? Вантажні. Хтось хотів би їздити на таких машинах? Так. Хто? Я. Ми вдячні, що почали ремонтувати дорогу, тому що під'їзду вже практично до садика не було. Де інтенсивний рух, там висока загазованість повітря, кажуть мешканці прилеглих будинків. У дитсадку запевняють, малечу водять гуляти подалі від дороги. Це не є проблематично, тому що в дитячому садочку кожна група має свій майданчик. І ми, звичайно, завжди гуляємо переважно на майданчику. Коли холодно, то ми гуляємо кругом дитячого садочку або на спортивному майданчику на сонечку. Капітальний ремонт майже 400 метрів вулиці коштуватиме близько мільйона гривень. Частину видатків взяли на себе учасники гаражного кооперативу, які користуються дорогою найчастіше. Тому роботи, кажуть дорожники, довго не триватимуть. Зараз проводиться розширення вулиці, купається котлован під уширення, влаштовується бордюрний камінь і готуємо під дорожнє корито, під усилення дорожнього одягу. Крім цього, комунальники продовжують капітальний ремонт вулиці Чернецького. Після облаштування бордюрів постелять вирівнюючий шар і асфальтобетон. Залишилося в нас практично виконання робіт з поточного ремонту. Це основні такі проблемні питання – вулиця Текстильна, промислова, Бродівська. Ми розпочали зараз роботи. Це кошти з обласного бюджету, які на кінець-то вже нам розпорядженням голови обласної адміністрації підписані, передані, визнано розпорядником управління житлово-комунального господарства. Ці роботи також ведуться інтенсивними темпами, тому що погода поки що дозволяє працювати. В основному такі роботи будуть завершені на протязі 2 тижнів.